посуду, я плачу! Я не плачу! Весілля скасовується, невістка Гринкевичем відмовляється сьогодні виходити заміж. Соня Морозюк розриває заручини з Романом Гринкевичем. Художниця повідомила, що не виходитиме заміж через корупційний скандал. Бляха-муха, то капець, то капець, капець, як ми пасували. Нагадаю, нещодавно Морозюк купила квартиру в столиці, а також приміщення для виставок у центрі столиці. Квартира та галерея обійшлися в півмільйона доларів. Ну, зараз ми ще до цього дійдемо, але спочатку ось ця світлина. Морозюк пише, ми не будемо однією родиною. Я не візьму прізвище Гринкевич, я не буду з людиною, яка зрадила мою країну. Я вірила, мені зараз гидко, відчуваю себе обманутою та використаною. Я оберу бути чесною перед собою і залишусь Сонею Морозюк. За період наших стосунків від Романа я отримала 2 подарунки – обручку і кольє. А ще рекламу в центрі столиці, плакати по всій Україні, квартири, приміщення, але це я так, знаєте, стібаюсь. Соню піарили всі, або вона піарилась на всіх. Від Юрія Горбунова, який бив пороги в коломойського корупціонера, пам'ятаєте, на судах. Я мільйонер, yes! Вечір в хату, щоб усі були багаті! Yes! Та піарилася Соня не лише на Горбунову, а також знаходила зв'язки навіть з відомими волонтерами, яким я, до речі, вірю. Сергію Притулі. До речі, Притулі довелося відгребати увесь цей хейт. Так що Сергій Дмитрович згадав самого Зеленського, який нагороджував Гринкевичів медаллю. До речі, від Зеленського ще ні сном, ні духом поки. Вона не прийшла з плакатом «Мій наречений і його тато корупціонери, хабарники, щось там кинули Міністерство оборони в тендерах». Це прийшла на той момент відома художниця, яка робила мурали. Так, вона не бачила, що її хлопець-корупціонер і відкинув ці кошти, але вона й не бачила, що вона малює. Дуже великі гроші я заробляю, але я їх ніде не краду, мені ніхто їх не дає. Я щодня дуже багато працюю. В мене дуже рідко бувають вихідні. Чи як? Свекор майбутній. Так. Ну, в 22-му, по-моєму, чи 23-му Володимир Олександрович Зеленський Це дав нагороду волонтерську «Золоте серце». Що, подзвонимо до Зеленського? Що, подзвонимо і скажемо, Володимир Олександрович, як, нормально спиш? Нормально спиш? Ти цьому чорту нагороду дав? Волонтерську? Ну, і що йому зараз? Шановні українці, сьогодні провів розмову з фон дер Ляйн. Всі завидують мені. Жаба давить всі боя, виграв бабок дофіга. Нещодавно здійснилася одна із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею майстерню. Три міста, чим тебе вітаю. Дякую. Якщо на секрет, скільки тобі обійшлося? 250 000 доларів. 250 000 доларів. Всі підозри в тому, що я нібито утримувала ще щось від Романа або членів його родини, квартири, машини, нерухомість, що завгодно, я відкидаю. І готова доводити це в суді як завгодно. За квартири хоче виправдатися сьогодні Морозюк, а от за кольє та обручку від Романа Гринкевича вирішує продати. А кошти від цих 2 предметів передати на Збройні Сили України. Всі підозри в тому, що я нібито отримувала ще щось від Романа Гринкевича або членів його родини Світлани Гринкевич, Олі Гринкевич чи свекора Ігоря Гринкевича, я відкидаю. І готова доводити це в суді. І як завгодно. Обіцянка подати декларацію залишається в силі. Дякую всім, хто вірить в мене, як в людину з мораллю і принципами, написала Морозюк. В багатстві і в бідності поки ДБР не розлучить нас, написав блогер Олексій Дурнів. Інші користувачі пишуть, тобто ви дійсно хочете сказати, що тільки після притягнення Романа до відповідальності зрозуміли, що він та його сім'я обкрадали країну та наших військових, запитала Ірина. Інший користувач написав, жорстоке суспільство своїм ставленням такий союз люблячих сердець зруйнували.
є дехто, хто засудив. Зокрема, користувачка Оля написала: «Більшість коментарів – просто жах. Мені цікаво, хоч одна жінка, яка льє бруд, запитувала у свого чоловіка, де взяв кошти на каблучку? Особливо, коли ця пропозиція – це просто сюр. Соня стала відомою ще задовго до Гринкевичів. Це факт. Дуже запальним критикам моя вам порада. Носіть шапку, а то на що вам голова? Ви нею не користуєтесь. Просто стадо». Також художниця Ключкова заявила, Морозюк сплагіатила її картини 2018 року і показала фотодоказ. Я так само не можу оцінювати Соню Морозюк з точки зору фахівця в образотворчому мистецтві. Я можу оцінити. Ну, насправді всі люблять гроші, всі хочуть, всі люблять гроші, всі хочуть їздити на гарних машинах, жити у гарних квартирах, там носити гарні речі, прикраси. Я цього не соромлюсь. Прошу всіх подивитись на мою мазню. Та! Мазня, мазню, але треба дивитися, що там ти отримуєш і від кого, і за які бабки. На закиди щодо її маєтків та статків Морозюк сьогодні відповідає в соцмережі Інстаграм. У відповідь на звинувачення, що в мене знайшли дві квартири. Так, квартири є, але одну собі купив батько, коли продав до цього нерухомість у Харкові, каже Соня. І оформив частку на мене. Він є платником, це є його гроші, не мої. І другу я купила з частковою допомогою батька. І він є співвласником. Цікаво, яка професія у батька Соні Морозюк, не зазначає дівчина. Перша квартира куплена 16 серпня 2022 року, стверджує Соня. Друга – 2 червня 2022 року. Я скину шапку двох нотаріально засвідчених договорів, там дати видно. З Романом Гринкевичем ми познайомились майже через рік після цих покупок. Далі коментувати тут просто нічого. Щодо нежитлової нерухомості під майстерню. Її ціна зараз, каже Соня, 4,6 мільйонів гривень, хоча в інтерв'ю заявляла 9,5 мільйонів гривень, 250 тисяч доларів. Нещодавно здійснилася одна із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею майстерню. Скільки тобі обійшлося? 250 тисяч доларів. Чому вдвічі зменшила ціну, Соня, зараз не зрозуміло. Це приблизно один мій річний дохід, пише художниця. Всі такі угоди проводяться у безготівці, і банк перевіряє джерело походження коштів. Нагадаю, я вже не один рік ФОП і плачу податки. Нагадаю, готую документи для добровільної подачі декларації. Щоб було ще зрозуміліше, і запросила журналістів звертатися до неї за коментарями. Нагадаю, ім'я Софії Морозюк вперше офіційно спливло в корупційному розслідуванні. У релізі «Арма» агентство з розшуку та менеджменту вкрадених активів сказано, що у власності художниці є дві квартири, які могли бути куплені на вкрадені в держави гроші. Всього у Гринкевичів та їхнього оточення нарахували 17 квартир. Сьогодні всю цю нерухомість арештували. Також там були цілі готельно-ресторанні комплекси, приміщення, які скуповувала Світлана Гринкевич, викладачка Львівської політехніки, яку теж попросили піти з посади. Сьогодні всю цю нерухомість арештували, це добра новина. А після скандалу в Інституції проблем сучасного мистецтва нам України призупинили персональну виставку Софії Морозюк. Звичайно, не можу звинувачувати зараз Софію, поки не буде проведено повністю все розслідування, але я думаю, якщо був якийсь подарунок у вигляді квартири чи, не знаю, приміщення для виставок за 250 тисяч доларів, то треба було ці кошти повернути, продати це майно і повернути на Збройні Сили України. Морозюк ж пішла дуже таким небезпечним шляхом, адже заявляє, що ці дві квартири були куплені нею та її батьком, а на майстерню заробила. Хоча в інтерв'ю вона каже про 250 тисяч доларів, а у дописі вже заявляє про 121 тисячу, вдвічі менше. Потрібно, мабуть, показати свою декларацію і, до речі, запитати, звідки і де працює її батько, що у 2022-му зміг купити дві квартири у столиці. Загалом весь автопарк родини Гринкевичам обійшовся у 750 тисяч доларів. Чим займалися ці люди і як вони жили? Тільки в 2023 році глава сімейства Ігор Гринкевич, він 6 разів виїжджав за межі України. З якою метою, ми достеменно не знаємо, я можу припустити, я підозрюю, що це, очевидь, був відпочинок. Але
по документах він оформлявся як водій-волонтер. І тепер найцікавіше. Листа від благодійного фонду для нього, як водія-волонтера, і ще кількох людей, оформляв його син, голова благодійного фонду Роман Гринкевич. От такі окальні. І Роман Гринкевич тільки в 2023 році виїздив тричі, як мінімум тричі, за кордон. І один з цих разів, це був, от, написав журналіст Євген Клінський, він виїхав в Венецію, де він зустрівся зі своєю коханою, проводив час зі своєю коханою, вочевидь, як волонтер в Венеції, та влітку, Сонею Морозюк, де він їй зробив пропозицію руки і серця. Мораль цієї жахливої корупційної історії така, аби почали саджати корупціонерів, зокрема Ігоря Гринкевича, перевірили благодійний фонд Романа Гринкевича, Hope.ua, де, до речі, працювали більшість українських зірок, чомусь не питали вони звітів, звідки беруть кошти, та не вистачає коментаря Володимира Зеленського. Чекаємо реакції від президента, адже нещодавно він заявляв про законопроєкт 9759, який підписав, до речі, аби прирівняли корупцію до державної зради України. Ще мають проголосувати народні депутати, але чи зроблять вони це? І який тиск ми маємо зробити ще, аби корупцію прирівняли до державної зради? Я дякую, що ви дивилися цей канал. Ставте вподобайки, залишайте будь-який коментар для розголосу, а також поширюйте це відео. Разом будемо боротися з корупціонерами і саджати їх у в'язницю. Тому що герої на передовій Збройні Сили України працюють щоденно, і ми не можемо, аби такі пацюки просто перешкоджали їхній діяльності, аби зброя не доходила на передову через таких, як сімейство Гринкевичів, чи як вочка на золотих яйцях Тетяна Глиняна. Пам'ятаєте, вона закуповувала яйця по 17 і ще іншу продукцію. Зараз у неї виявило 4 готелі у Хорватії.